13 травня на календарі підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Доля наркодиспансерів, оптимізація не на користь. Благородна справа, шиють маски. Врятувати довкілля, як правильно сортувати сміття. Ну, розпочнемо наш випуск з наступного повідомлення. Сьогодні уряд схвалив ще 5 перспективних планів формування територій громад, в тому числі і Закарпатської. Про це повідомив Денис Шмигаль на своїй сторінці в Телеграм. Уряд схвалив ще 5 перспективних планів формування територій громад Волинської, Кіровоградської, Полтавської, Чернігівської та Закарпатської областей. Таким чином, уже 17 областей мають перспективні плани. Наша кінцева мета – успішні громади, в яких люди зможуть отримувати якісні сервіси, повідомив прем'єр-міністр. Коронавірусом інфікувалось вже 742 закарпатців. Протягом минулої доби, 12 травня, за екстреною медичною допомогою звернуло 408 пацієнтів. З них двоє з ознаками гострої пневмонії та 6 підозрюють на COVID-19. Про це повідомила директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біров. 16 особам підтверджено діагноз COVID-19, з них двоє – медичні працівники. За добу, що минула, зареєстровано один летальний випадок хворого зі встановленим діагнозом COVID-19. Загалом з початку пандемії в області зафіксовано 19 летальних випадків. В Україні вже офіційно підтверджено 16 425 випадків COVID-19, з них 439 летальних. Консульство Угорщини в Ужгороді відновило прийом громадян. Як повідомили в Генеральному консульстві, вже з 12 травня поступово відновлюється прийом громадян із дотриманням відповідних заходів безпеки. Зокрема, відвідувачі прийматимуть лише для реєстрації народження або смерті, паспортів, посвідчення особи, видачі віз типу Д в обмеженій кількості. Наразі іншими справами консульська установа не займатиметься. Прийом здійснюють з понеділка по четвер з 10 до 17 години, перерва з 14 до 15. У п'ятницю здійснюватиметься прийом видачі документів з 10 до 13 години. Також слід врахувати, що прийом клієнтів відбувається виключно за попереднім записом телефоном. У залі очікування одночасно може перебувати не більше 3 відвідувачів. Дотримання цього правила суворо контролюватимуть співробітники. Також планується вимірювання температури для всіх відвідувачів. Вони мають дотримуватися 1,5-метрової дистанції та мати захисну маску на обличчі. Верховна Рада підтримала в цілому так званий антиколомойський законопроект номер 2571-Д щодо удосконалення деяких механізмів регулювання банківської діяльності, до якого було запропоновано 16 тисяч правок. За відповідне рішення проголосували 270 депутатів. Голоси дали депутати «Слуга народу» 200, «Європейська солідарність» 23, «За майбутнє» 3, «Голос» 18, «Довіра» 16, «Позафракційні» 10. Цей законопроект залишався останньою умовою для продовження співпраці з МВФ. Під час голосування у залі був присутній президент Володимир Зеленський, який закликав захистити економіку і підтримати законопроект. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 270. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Ну і далі продовження теми. Платників податків підтримують на період карантину. Народні депутати від Закарпаття Василь Патьовка, Валерій Лунченко, Владислав Полік та Роберт Горват проголосували за законопроект номер 3329-Д щодо додаткової підтримки платників податків на період карантину. Закон, ухвалений 13 травня, продовжує пільги, встановлені попередніми антикризовими законопроектами. Зокрема, податкова не накладатиме штрафи на несвоєчасну або неповну сплату податків. До 30 червня продовжено звільнення від штрафів та пені за несплату за споживчими кредитами, а українські ФОПи звільняються від сплати ЄСБ за травень. Принципова норма – звільнення від оподаткування медиків, які борються з COVID-19. Важливо розуміти, що саме уряд вирішує, коли завершуються карантинні обмеження. Це значить, що надалі пролонгація визначених пільг здійснюватиметься автоматично, якщо Кабмін вирішить продовжити карантин, поділився народний депутат Валерій Лунченко. Законопроект підтримали 333 народні обранці, серед них Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Владислав Поляк та Роберт Горват. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що уряд не запроваджував жодних обмежень на виїзд з України, в тому числі для трудових мігрантів.
За словами прем'єра, сьогодні ведуться перемовини з європейськими урядами про те, що в разі запрошення наших людей на роботу в європейські країни, то це має бути офіційна робота, медичні гарантії, гарантії повернення, гарантії нормальних умов роботи і проживання. Ми вперше отримали змогу на рівних вести діалог про захист інтересів наших людей в європейських країнах, повідомив Шмигаль. За його словами, уряд намагається лише гарантувати українцям достойні умови роботи в Європі. Про заробітчан говорив і президент Володимир Зеленський під час його візиту на Закарпаття, адже для області цей вкрай актуально. По-перше, ми нікому нічого не блокуємо. Коли у нас йде карантин, у нас немає туризму. І це треба зрозуміти. Перш за все, українцям треба зрозуміти. Тому що ми не можемо. Ви приїхали, побули тут тиждень, приїхали, наприклад, там на Великдень, потім хочете уїхати. Ми не можемо цього зробити. По-друге, ми відпускаємо всіх заробітчан, коли країна, яка по дипломатичним зв'язкам з нами зв'язується і бере на себе обов'язки, що та людина, яку вони беруть на роботу, з її згоди, приїжджає туди, щоб не було, як було в декількох країнах, що в неї там є де жити, в неї є медична страховка, і ми впевнені, що якщо щось відбудеться з цією людиною, а в неї контракт, наприклад, на 3 місяці, на 6, на рік, різні контракти, що ви не викинете завтра на вулицю. Ми думаємо про наших громадян. Ось і все. Багато рейсів, це графік всіх рейсів, багато вже країн, там, в Німеччину, в Італію, в Фінляндію, в Польщу, де йдуть дипломатичні замовлення, ми всіх випускаємо. Де нам показують копію контракту, що людина є як мінімум 3 місяці роботи, будь ласка, рабства в Україні немає. У Мукачеві міська влада збирається позичити 100 мільйонів з комерційного банку. Офіційна інформація є на інтернет-ресурсах міської ради, тож під які відсотки влада міста планує позичати гроші та чи мають вони таке право, мої колеги розбирались. Днями на сайті Мукачевської міської ради з'явилося оголошення про проведення конкурсного відбору банківської установи для здійснення місцевого запозичення до бюджету у сумі 100 мільйонів гривень. Іншими словами, представники міської влади найближчим часом планують взяти кредит у 100 мільйонів в комерційному банку та ще й невідомо у яких цілях. Дуже інтересно. Бажано б учиталися перед народом. Для чого вони будуть використовувати ці кошти? Люди б мали, в принципі, знати, бо наш народ все як бідний після всіх їхніх движень політичних. Народ розраховує лише на свої сили. Мене дивує дії нашої влади в тому, що вона думає не для того, не економічними важелями, як би допомогти підприємцям щодо виходу з цієї дуже важкої ситуації, як фінансової, так і економічної. А думаю, як би сьогодні легко отримати кошти для бюджету з банківських установ, не дивлячись на те, що ці банківські установи будуть запропонувати свої вимоги, які будуть економічно лягати на бюджет нашого міста. Як йдеться на сайті міської ради, термін, на який планують взяти кредит, до 24 місяців. Згідно з умовами, щомісяця з бюджету міста на погашення боргу будуть виділяти понад 5 мільйонів гривень, а це кошти платників податків. Міська влада для чого хоче брати? Для себе? Щоб ми їх не проїли, і щоб ми їх, вони повинні бути чітко розподілені, тому що цей борг ми будемо віддавати із своїх карманів. Ми повинні знати. Я в двох словах скажу, як людина, яка зв'язана з фінансами, що це потягне за собою для нас, мешканців. Це назву дві цифри. Для погашення кредиту ми виплатимо на протязі 2 років біля 30 мільйонів гривень. Ви маєте зрозуміти, це тільки проценти. Якщо брати покриваючи і тіло, і проценти, то щомісяця ми будемо платити понад 5 мільйонів. Тим часом, коли постійно чуємо, як влада звітує про виконання та перевиконання бюджету, втілення мегапроєктів, в міській раді чомусь беруться зичити 100 мільйонів від комерційного банку, про що вже є рішення виконкому. Виникає питання, на що підуть чергові запозичення, лише за відсотки, з яких доведеться платити десятки мільйонів. Мукачівці сподіваються не на чергові нецільові розтрати. Мукачівська мерія віддала чергові 16 мільйонів Технобуд-центру. Про це повідомляє видання «Наші гроші».
6 та 7 травня управління міського господарства Мукачівської міської ради уклало два договори з Технобудцентром на капітальний ремонт та реконструкцію проїздів місцевих вулиць на загальну суму понад 15 мільйонів гривень. Про це повідомляється у системі «Прозоро». В обох торгах у переможця було лише по одному конкуренту – ПП «Рома» та «Євромікс Інвест», які під час аукціону жодного разу не знизили вартість своєї первинної пропозиції. Економія на обох закупівлях склала менше 2%. Технобудцентр є абсолютним фаворитом серед підрядників управління Мукачівської міськради, вигравши 212 тендерів на загальну суму майже 112 мільйонів гривень. Це абсолютна більшість підрядів по будівництву доріг у Мукачеві. Йдеться про капітальний ремонт внутрішньоквартальних проїздів. Підрядники знову з-за меж області, відповідно, податки вони сплачуватимуть не у бюджет Мукачівської ОТГ. Згідно сайту «Дозоро», який подає інформацію про учасників тендерних процедур, ця компанія вже мала замовлень на 7,7 мільярдів гривень. Найбільшим замовником виступали служба автодоріг у Тернопільській та Закарпатській області. Розумне місто – це не щось фантастичне, це реальність сучасного світу, в якому технології проникають в усі сфери життя. Інфраструктура, система охорони здоров'я та багато іншого вже починають працювати в умовах діджиталізації. Що це означає та які переваги від запровадження нових технологій ми отримуємо, дізнаєтесь наступного сюжету. На Закарпатті запроваджують нову систему ефективного управління інфраструктурою області. Днями в приміщенні обласної державної адміністрації представили програмно-апаратний комплекс «Смарт Закарпаття». Взагалі цей проєкт – це геоінформаційна платформа, яку ми назвали «Смарт Закарпаття». Комплекс дозволяє працювати окремим фокус-групам по задачам і пріоритетам, що ставляться урядом України і президентом, а також нашим внутрішнім задачам або проблемним аспектам, які ми працюємо в рамках визначених функціоналами обласної державної адміністрації як виконавча влада. Запровадження нових технологій дозволить налагодити зворотній зв'язок між жителями області та адміністрацією, забезпечить збір і передачу даних представникам управління, а також підвищить ефективність роботи транспортної розв'язки, системи охорони здоров'я, промисловості та багато інших сфер життєдіяльності. Всі, хто працюють, це може бути і правоохоронці, і контролюючі органи, які роботують, як я сказав, працюють в рамках фокус-груп по конкретних питаннях. А інформація, яка наповнюється безпосередньо на базі цієї геоплатформи, це будь-які суб'єкти, починаючи від волонтерів, заявників, аплікантами цієї ж програми є, і в тому числі лікарні першої, другої хвилі, підрядники, які залучені або є переможниками тендерів на об'єкти великого будівництва. Джерелами для отримання необхідних даних слугуватимуть різноманітні датчики, сенсори та відеокамери. Технології, які використовуються для зниження рівня злочинності, дозволяють владі ефективно реагувати на загрози та контролювати дії працівників різних структур. На кожному об'єкті стоїть веб-камера, представник підрядника вносить, відповідно, є оператор, там дуже проста система, він вносить дані щодо зміни або динаміки будівництва, щодо складнощів, ми можемо зателефонувати йому безпосередньо з цієї платформи на мобільний телефон з камери, він може показати якусь проблемну ситуацію на самому будівництві, або на складі, або з будівельними матеріалами, які були доставлені, там якісні, неякісні. Ну, такі, не треба їхати за 200 кілометрів кудись там в Валовець або в Міжгір'я, прямий контакт, висока якість. Варто додати, програмно-апаратний комплекс «Смарт Закарпаття» – це не тільки набір характеристик, а перш за все – комфортніше життя громадян та відкритість діяльності місцевої влади. Принаймні, так зазначають у Закарпатській ОДА. В обласному центрі Закарпаття відбулася акція на підтримку представників креативних індустрій. Такі акції організували в усіх регіонах України. Рівно о 22-й вимкнули промені світла, спрямовані у небо. Таким чином люди, які долучились до акції, нагадали, що внаслідок карантину в Україні без роботи залишилось понад 250 тисяч артистів, акторів, музикантів, балетмейстерів, організаторів заходів, івент-агенцій, технічного персоналу, світла, звуку та сцени, декораторів та квиткових операторів. Вони закликають представників влади до діалогу щодо можливого сценарію виходу з карантину. Вже не перший день в Україні говорять про закриття психо-нарко-протитуберкульозних диспансерів та подібних вузькопрофільних лікувальних закладів у зв'язку зі вступом в дію другого етапу медреформи. З 1 квітня Нацслужба здоров'я закуповуватиме пакети медичних послуг у закладів охорони здоров'я усіх рівнів, тобто платитиме за надані послуги згідно з договором. Як наслідок, однопрофільні лікарні опинилися у невигідному становищі порівняно з багатопрофільними, оскільки надають менше послуг. Тож яка доля чекає Закарпатський обласний наркодиспансер?
диспансер, мої колеги дізнавались. Комунальне некомерційне підприємство Закарпатський обласний медичний центр психічного здоров'я та медицини залежностей – це колишній наркодиспансер, єдиний такого рівня спеціалізації медичного закладу Закарпатті. З 1 квітня 2020 року, згідно з другим етапом медичної реформи, законтрактувався з Національною службою здоров'я України. Психіатрична допомога дорослим та дітям. Фінансування по нашому пакету 7600 гривень за випадок, за стаціонарний випадок. Значить, неважливо, чи це день лікування, чи це тиждень лікування. Ми порахували, що це вистачає десь на 13 днів. Отак от, на 12, на 13 днів. Ну, але є хворі, яким це мало буде. Що будемо з ними робити, поки що важко сказати. Є проблема в тому, що дуже от розцінки, да, за наші послуги, теж в мене таке враження, що це явно не медики робили, тому що 49 гривень за консультацію фахівця, вузького спеціаліста, ну, це явно дуже мало. Два відділення на 110 ліжок, 75 у наркологічному і 35 у психіатричному, було раніше в наркодиспансері. Зараз одночасно тут пролікуватися можуть 85 пацієнтів, відповідно 60 і 25. І 107 працівників залишилося 80 внаслідок оптимізації закладу. Такими є наслідки реалізації другого етапу медичної реформи. Там у контракті написано, що Національна служба здоров'я залишає за собою право зменшувати виплати за кожен випадок на свій розгляд, ну, там при форс-мажорних обставинах. Ми вже у форс-мажорній обставині, тому що ми в умовах карантину. Ну, і це що значить, що нам можуть щось не виплатити до кінця? Не знаю, тут питання. Є таке питання, наприклад, працівники нашого закладу, це психіатричний заклад, і отримують пільгові пенсії. Національна служба здоров'я не передбачає виплату цих пенсій. Хто буде їх виплачувати? Зміна принципу фінансування, гроші йдуть за пацієнтом замість субвенції з державного бюджету, незалежно від кількості пролікованих, для таких спеціалізованих закладів, як диспансери, стало випробуванням. Як наслідок, недофінансування закладу 2 мільйони гривень на цей рік – це менше на приблизно 15%. За 9 місяців, значить, з квітня по грудень, 8 мільйонів 700 тисяч. Для такого закладу, де мільйон, значить, там місячний бюджет, це 200 тисяч, це суттєво, це відчутно, бо їх треба заробити. Ну, подивимося, як буде з того, що обіцяно, да, фінансування. Як воно буде, чи будуть вчасно виплачувати. Не може фінансуватися по такому принципу. Тому що у нас рахується, що хороша робота, коли поставлена хороша профілактика. Виділених коштів вистачить лише на медикаменти, харчування та зарплату персоналу завдяки запасам. Тож будуть економити і активно запроваджувати платні послуги, аби вижити. Огляди на стан сп'яніння. Це анонімне лікування. Це різні профогляди, які наш заклад проводить за договорами з іншими організаціями. Будемо бачити, як воно буде. Огляди на стан сп'яніння. Ну, значить, знову ж таки, Національна служба здоров'я, значить, сказала, що це не медична допомога, а це надання медичної послуги. І це компетенція органів місцевого самоврядування. Ну, поки що питання розглядається, але ще ніхто нічого не платить. Місяць уже пройшов, але заклад надає таку послугу, але ніхто це не оплачував. Не тільки наркодиспансер, кожна лікарня має право оформити собі, законодавство це не перечить, платні послуги і надавати платні послуги по певному тарифу, який є затверджений, затверджується і закладом, і власником лікарні. Виживати це допоможе.
Директор медичного центру психічного здоров'я та медицини залежностей вважає початок другого етапу реформи медицини недопрацьованим. Попри основні труднощі, ситуація погіршилася у зв'язку з пандемією коронавірусу. Заклад завантажений лише на 15%. Це пацієнти з невідкладними станами, планових хворих не обслуговують. Дуже багато є питань щодо функціонування закладів охорони здоров'я, які отримали недостатню суму коштів після контрактування. До прикладу, такі лікарні, як психіатричні лікарні, наркодиспансер, шкірвендиспансери, ми бачимо, що вони не отримали очікувану суму коштів. Ну, діяльність їхня наразі деяких дійсно є дуже проблематичною. Наразі до НСЗУ більше питань, ніж відповідей. Чіткого алгоритму дій не подано, багато невизначеностей. Працівники медичних закладів у майбутнє дивляться, попри все, поки що з оптимізмом. Поліція Закарпаття затримала наркодилерку, яка продавала метамфетамін дітям. 66-річна жінка систематично збувала психотропну речовину наркозалежним клієнтам. Оскільки будинок наркоторговки був розташований поряд з місцевою школою, серед її клієнтів були і неповнолітні учні. Це підтверджують і кількаразові оперативні закупки, проведені у неї протягом короткого проміжку часу. Наркодилерка вже раніше неодноразово судима за злочини такого ж характеру. В її помешканні виявили залишки наркотиків, приладдя для їх фасування, ваги та гроші, ймовірно, отримані на продажі товару. Окрім цього, в жінки виявили ультрафіолетову лампу для детектору банкнот, за допомогою якої вона перевіряла покупців, чи не намагаються вони її підставити. Всі ручові докази слідчі вилучили та направлять експертам на дослідження. Поліція розшукує 15-річного закарпатця. До правоохоронців звернувся директор школи-інтернат, розташований в Перечині, який повідомив про зникнення вихованця закладу Гудак Степана Степановича. Хлопець зник 12 травня близько 4 години ранку. Його прикмети – зріст 170 см, худорлявої цілобудови, волосся світле, коротке, був одягнений в синю кофту з капюшоном. До усіх, кому відоме місце перебування неповнолітнього, прохання повідомити про це за номером 102 або ж у найближчий відділок поліції. На Виноградівщині п'яний чоловік на БМВ заїхав у чужий город та перекинувся на дах. 13 травня близько 2 години ночі до поліції надійшло повідомлення про те, що в селі Букове водій автомобіля БМВ не впорався з керуванням і заїхав в город місцевого мешканця. В автомобілі перебували двоє чоловіків. Встановлено, що водій іномарки – 34-річний місцевий житель. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, не впорався з керуванням та з'їхав на присадибну ділянку одного з дворогосподарств. Внаслідок ДТП водій та пасажир автомобіля з тілесними ушкодженнями були госпіталізовані до лікарні. У Тячівському ЦНАПі відтепер можливо зареєструвати підрозділ громадських об'єднань та політичних партій. Питання збільшення кількості адміністративних послуг у ЦНАПі Тячівської міської ради розглядали під час засідання виконавчого комітету. Тож відтепер у ЦНАПі можливо зареєструвати відокремлений підрозділ громадського об'єднання, структурне утворення політичної партії та творчі спілки. Волонтери, благодійники, добродії та просто небайдужі сьогодні підтримують тих, хто цього потребує – дітей-сиріт, пенсіонерів, учасників бойових дій, медиків у часи пандемії. Так у Мукачеві вихованці транзитного будинку розпочали власне виробництво – багаторазових захисних масок. Тему продовжить Ірина Марків. Мало хто знає, що в Мукачеві по вулиці Данила Галицького розташовані два транзитні будинки, в кожному з яких проживають по 10 дітей, відповідно хлопчиків і дівчаток. Це діти-сироти із неблагополучних сімей, діти з дитбудинків, яких взяли під опіку небайдужі сім'ї під керівництвом благодійної організації «Товариство Обітниця» у партнерстві з проєктом «Обітниця сироті». Основна мета – привити любов і милосердя, віру в Бога, дати освіту, працевлаштувати, забезпечити житлом і підготувати до дорослого самостійного життя. Народилося в серці, щоб був проєкт такий. Зараз він вже живе, цей проєкт. Дітки вже з Чинодіївського будинку приходять до нас. Вони знають, що є такі проєкти. Вони знають, що тут їх люблять. Вони знають, що тут готові завжди допомогти їм. Вони знають, що ми їх чуємо. Відомо, що наші вихованці, здебільшого, це випускники дитячих будинків, дітки із неблагополучних сімей, з вразливих родин, з багатодітних. Тобто ця організація, цей проєкт привчає наших молодих дітей, молодь нашу, адаптуватися у суспільстві, привчатися до цього інколи до неправди, до жорстокості.
але тим не менше і робити добрі справи. У нас немає таке, що ти прийшов і тобі там 18 років або 19, ти виходиш. У нас такого немає. Коли ми бачимо, що дитина готова, коли ми бачимо, що дитина вже хоче. Ну, як вдома, як в сім'ї. Кожна дитина сама вже каже: «Мам, я хочу піти, тому що я хочу ставати на свої ноги». Зараз, слава Богу, ця субвенція державна – це великий такий вагомий такий внесок від держави. Я хочу подякувати, що це є, і дай Бог, щоб воно було і далі. Сміливицю, яка зголосилася взяти на себе таку надвелику відповідальність і почати опікуватися 10 дівчатами, звати пані Стелла. Жінка має і двох власних дітей – хлопчика 12 років та однорічну дівчинку. Розповідає, займається благодійною справою вже понад 7 років. Останні ж два – саме цим проєктом. Нелегкий був вибір. Дуже, перевага на все треба зважити, то, що і особисте життя поєднати, і щоб дітям не нашкодити, і щоб дати їм толчок життя. Побачила, що є нужда, що їм потрібно дати любов і показати, що таке сім'я. То, що в інтернатах більшості в них немає того. Чи допомагають вам? Допомагають. Коли треба із маленькою понянчитися. Тобто і вони десь для мене опора, я для них. Так як одним із ключових завдань для сім'ї опікунів та волонтерів є виховання у дівчат почуття милосердя і доброчинності, то, звичайно ж, у час пандемії юначок залучили до благодійної справи – пошиття захисних масок. Ідейною натхненницею виступила Катерина Легерда – закарпатська добродійка з кількарічним стажем, одна з організаторів першого мукачівського благодійного балу на підтримку онкохворих дітей. Хочу показати, як наші дівчата в час важкий для країни, в час карантину, коронавірусу, навчилися шити ось такі захисні маски із бавовняних тканин. Це маски багаторазового користування. Тканину, як бачите, нам теж надсилають і передають добродії, які читають наші сторінки у соціальних мережах. Ці маски шиються для Центру протидії коронавірусу, який створений волонтерами Закарпатської області в Ужгороді. Всі дівчата долучаються до виробничого процесу. Декотрі з них вже мали швацькі навички. Інші освоїли техніку пошиття спеціально, аби долучитися до доброї справи. Щодо техніки, то три швацькі машинки були передбачені фондом проєкту, а четверту, що їй дали ім'я Анжела, подарувала власниця дизайн-студії – Мукачівка Юлія Ткач. Це машинка ПФАФ, нам її подарували. Мені дуже класно з нею працювати, вона дуже приємна і добре шиє. Ми ходимо по село і допомагаємо двоє. Скажіть, як реагують люди? Дякують дуже. Як уже сказала Еріка, власноруч скроєні і пошиті масочки дівчата роздають нужденним та літнім людям. Кажуть, щасливі очі бабусь і дідусів та слова подяки безцінні. Витрачений час і сили точно того вартують. Очистити довкілля та подбати про рідний край – таке завдання поставили перед собою 10 закарпатських школярів на чолі з вчителькою-ментором. Про те, як у Бергівському Батіві діти вчать дорослих сортувати сміття, дивіться у наступному сюжеті. Young Blood – це 10 молодих ініціативних школярів із Берегівщини на чолі з вчителем-ментором, які долучилися до всеукраїнського проєкту неформальної освіти «Відкриває Україну». Основна мета – дослідити актуальні проблеми рідного міста чи села, згенерувати ідею, знайти шлях реалізації і вирішити її. Наставницею стала пані Анжеліка, вчителька хімії та біології Слободянської загальноосвітньої школи. Перше я почула про цей проєкт від пані Ельвірі Давидині-Лисишин. Вона розповіла мені про нього. Чим дуже добрий оцей проєкт «Відкриває Україну»? Вони націлюють, вони розказують, як правильно впроваджувати свої ідеї. Перед тим, як сюди долучитися, я не знала взагалі нічого про цей проєкт, можна сказати. Я просто заради цікавості сюди прийшла, але я не пожаліла, тому що тут реально важливі питання піднімаються. Наша команда називається Young Blood, через переклад пісні. Сама назва перекладається як «Молодість в крові». Чи є дійсно проблеми і треба з ними щось вирішувати, якщо є можливість, чому б нею не скористатися. Головною умовою було створити команду з 10 дітей, учнів 7-11 класів, по двоє з кожного. Пані Анжеліка взялась залучати школярів Слобожанської ЗОШ, та у 8 класах не знайшлось бажаючих зареєструватись на платформі. Натомість зголосились учні Батівської ЗОШ саду. Саме в Батіві почали реалізовувати проєкт. І в результаті в нас створилася команда, яка складається з 10 учнів, одного вчителя-ментора, з 2 шкіл і 4 населених пунктів. Ну от команду зібрали і перейшли до справи. Першим питанням на порядку денному було виявити актуальні проблеми у селищі. Молодики розробили анкети і приступили до опитування.
Коли я поверталася зі школи, я побачила, вони верталися із опитування. Падав дощ, вони були мокрі. Я кажу, ви чому без зонтика? Вони такі задоволені, тому що багато, ну, багато мешканців ну, відреагували на ці анкети, тобто вони їх заповнили. І ще вони пішли таким хід коням зробили. Це теж я цього не знала. Вони пішли на селищну раду і опитали там всіх працівників селищної ради, ну, в тому числі і голову. Після цього, значить, обробили ці анкети, виявили найбільш проблематичні питання. Це було сортування сміття і озеленення селища. Безмежно вражений і вдячний цим креативним молодим людям, які долучилися до реалізації такого важливого проєкту для нашого селища і околишніх населених пунктів. Ну, я сподіваюся, дуже маю на них велику надію, що ця їхня ініціатива дійсно буде підтримана всіма. Карантин вніс корективи початок робіт по облагородженню території, тому цю справу відтермінували та взялися шукати шляхи вирішення другої – сортування сміття. Було дуже багато сміття і мусоросвалка, вона вже просто не витримує. Це вже, воно, ну, нема куди вивозити, це просто сміття. Коли їду на роботу, я їду, от справа сміття, зліва сміття, і от так всю дорогу йде сміття. Памперси, все, що хочете. Це важливо, тому що менше буде виділятися відходів на полігоні, менше буде захворювань. Ну, там на полігоні може бути багато різних тварин, які живуть не вдома, а бездомних. Вони можуть там підцепити якусь хворобу і потім рознести її по вулиці. Тим самим більше може захворіти багато людей. Молоді активісти створили сторінки в соцмережах, розробили інформаційні буклети та взялися знімати соціальний ролик. Так як в СМТ проживає багато угорськомовних українців, матеріали розроблятимуть двома мовами. Поки карантинні обмеження тривають, намагатимуться робити просвітницьку діяльність серед населення через інтернет. Після закінчення перейдуть до практичної частини. Кожній родині роздадуть пояснювальний буклет та по 3 пакети для сортування сміття, відповідно для скла, паперу та пластику. Пакети ж закупили з ініціативи селищного голови та фінансової підтримки меценатів краю. Всі об'єднались заради доброї справи. До паперу відносяться білий папір, картон, упакувальні коробки, упакувальні пакети, але не відносяться чеки, серветки, не відносяться самоклеючий папір. Перед тим, як здати, потрібно ущільнити коробку або папір, щоб вона займала менше місця. Пакетик для скла синього кольору і туди приймають скло. Але воно повинно бути чистим і не битим. Перше, на що треба звертати увагу, це маркування пластику. Вони бувають 7 типів, тобто маркування пластику 3 в Україні не переробляється, тобто його краще уникати. Друге, це треба ретельно вимити пластик, адже він буде вторинно перероблятися і він повинен бути чистим. І третє, його потрібно ущільнювати, щоб він займав менше місця в контейнерах або пакетах. Так, попереднім нашим розрахункам, це дозволить нам зменшити його кількість порядка на 75%, що є колосальною цифрою. Оце в такому об'ємі це порядка 1500 тонн сміття в рік, які люди, на жаль, через низьку обізнаність, а можливо і відсутність там інфраструктури відповідної можливостей, просто викидують, і вона може бути використана під час вторинної переробки і з користю для людей. Пакети ці екологічно чисті. Їх відправлятимуть на вторинну переробку, а забиратимуть від жителів селища працівники комунальних підприємств. Відповідно, підприємства, які займаються переробкою, тобто вони готові в нас це все прийняти. Більше того, вони навіть готові його придбати в нас, якщо воно буде грамотно відсортоване це. Пан Дмитро додає, наразі вивчають досвід інших країн із сортування сміття. І найоптимальніший, найзручніший і найбезпечніший варіант візьмуть на озброєння. А янгблудівці на чолі з ментором тим часом роблять все можливе, щоби донести односельчанам важливість сортування відходів і подбати про екологію разом. Тому поширюйте відео, аби підтримати молоду кров. Синевир та реабілітаційний центр «Ведмедя» відкрили для відвідувачів. Про відновлення роботи туристичних родзинок Міжгірщини повідомили в НПП «Синевир». Однак в Національному парку уточнюють, що всі відвідувачі обов'язково повинні дотримуватися встановлених карантинних рекомендацій. Відвідувачам вхід дозволено в одягнутих захисних масках чи респіраторах, переміщуватися групою не більше 3 осіб та дотримуватись дистанції не менше 1,5 метри. На Тячівщині священик благословив вівчарів на щасливе літування. Так дубівські вівчарі приймали гостей. До них завітав священик отець Володимир. Він провів молебень та благословив чабанів на щасливе літування. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите.
Медичні питання, умови праці в гірських районах, корисні продукти. Збережемо здоров'я. Це було останнє повідомлення випуску. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. На все добре.